Вітаю! Поринайте разом з нами у яскраву, цікаву та позитивну телетусовку. На вас чекає багато корисної інформації та цікаві знайомства. Я Катерина Тригуб, ви дивитесь програму «Молодіжний портал». Ми познайомимо вас з найцікавішими фактами. Дивіться, не перемикайте та обов'язково беріть собі на замітку. Волонтерський рух – популярна ініціатива сучасної молоді. Добровільну допомогу надають активні молоді люди, які готові віддати свої сили та час на благо діяльність. Допомоги від молоді потребують не тільки люди, а ще й природа, зокрема тваринний світ. Харківський екопарк залучає до волонтерства добровольців. Проявити гуманність до природи можна різноманітними способами. Головна мета волонтерів, які працюють з мешканцями природи – допомогти тваринам соціалізуватися, звикнути до людей та співдружнього способу життя. Ми стараємося створити максимально комфортні умови для животних. Наш основний принцип – це толерантність. Толерантне відношення к людям, які к нам приходять, і толерантне відношення к животним, які знаходяться на нашій території. Потішні творіння природи, що дуже схожі на людей. Волонтер, який візьме на себе обов'язок піклуватись про шимпанзе, знайде для себе не тільки улюбленого вихованця, а ще й кращого друга. Мікі у нас великий, ужасний, домінантний самець. Показує всім, який він сильний і смілий. Обіжає дівчинок іноді, Мікі. А в основному такий озорний, потішний малыш. Всі такі у нас хороші, всі любимые. И тем, как ты решил стать другом нашим шимпанзе, ты хоть что-нибудь прочитал об этих животных, то, соответственно, по виду ты поймешь, в каком настроении находится та или иная обезьянка. Они все разные, все личности, у каждого свой характер, каждый по-разному реагирует на те или иные предметы, там, действия на тех или иных людей. То есть человек подготовленный с желанием, с любовью и вообще, ну, тот человек, который должен попасть к нам, да, не просто так, а готовился, то он все увидит сам и поймет. Имеет значение настроение, если у тебя плохое настроение, обезьянка будет это чувствовать, естественно, не пойдет с тобой на контакт. Ну, нашим обезьянкам не нужны друзья с плохим настроением. Он очень такой, знаете, у нас активный, дружелюбный к своим сородичам. Он очень дружит с Чичи, очень дружит с Джуди, у него есть друг маленький Бонечка. В принципе, со всеми он очень хорошо общается. Земля – наш спільний дім. Головне завдання соціальної програми Харківського екопарку є створення особливого середовища, у якому і люди, і тварини будуть відчувати, що всі істоти на землі – одна велика та дружня родина. Ставши волонтером, будь-яка молода людина може здобути нові знання та спеціальні навички у спілкуванні з тваринами. Та, звісно, завести собі нових друзів серед братів наших менших. Особливою популярністю користується маленьке левенятко із символічним для Харкова ім'ям Ландау на честь відомого вченого. Это новая звезда экопарка, Леона, который собирает максимум улыбок, максимум зрителей и довольных посетителей парка. Маленький Ландау дуже активний, ні секунди не може всидіти на одному місці. Він дуже полюбляє гратися та поводить себе як маленька дитина. Але не варто забувати, що Ландау, хоч і маленький, та все ж таки лев. У львенка пока нет опекуна, и тоже в рамках волонтерской программы мы ищем человека, который сможет стать ему другом, товарищем. Может быть, не одного, а нескольких ребят.
Чи потрібна якась особлива підготовка для того, щоб вміти доглядати за таким левенятком? Во-первых, нужно терпение и безграничная любовь к животным. Поскольку животное маленький любознательный котенок, вырастет скоро в большого льва, и нужно иметь терпение, заниматься с ним, любить и, наверное, где-то еще и воспитывать. Мы ищем человека, который не будет бояться льва и львенок это маленький лев, но тот человек, который будет заниматься, он не должен испытывать страха, поскольку эти животные уже с маленького возраста чувствуют, как к ним относится человек. И если человек с ними общается на равных, то и они как равные к нему относятся. А це Дюссельдорф – старший брат маленького непосида Ландау. Дюсік, як кличуть лева, більш спокійний. Можна сказати, що він лев-підліток. Дюсіку 1.5 роки. Він вже засвоїв граційну поведінку, яка характерна усім великим кішкам. Та полюбляє демонструвати свою велич, складаючи лапи по-королевськи. Незабаром він стане справжнім царем звірів. Когда к нему заходят любые посетители, которые его боятся, он сразу подходит, начинает их проверять. Если вы заходите в хорошем настроении, пытайтесь просто его погладить, находиться рядом, он абсолютно к этому нормально относится, и кто бы к нему сейчас не зашел, он может стать ему настоящим другом, только если будет уделять ему хотя бы немножко своего свободного времени. Что потрібно знати перед тим, як взяти на себе таку відповідальність, стати волонтером? Нужно прекрасно понимать, что лев стал вашим другом, чтобы вы стали его полноценным опекуном, вы должны уделять ему достаточно много времени, хотя бы несколько раз в неделю приезжать к нему не менее чем час, по той причине, что он должен вас запомнить, он должен чувствовать свою поддержку. Если вы один раз сделаете добро такому животному, оно к вам, пожалуй, вернется. Ведь не зря говорят, что если посмотреть в глаза к любому животному, там можно увидеть их душу. Наталія – волонтер, яка допомагала ще маленькому Дюссельдорфу звикнути до світу людей та навчитись існувати у ньому гармонійно. Наташа каже, що усі ці історії, де великий лев згадує волонтерів людей, які піклувались про нього ще у дитинстві, справжнісінька правда. В принципе, это именно тот лев, с которого в нашем экопарке началась программа опекунства над животными. Она заключается в чем? Каждый волонтер, который имел желание общаться с определенным животным, выбирал его. Мы выбрали себе с нашей командой Дюссельдорфа и должны были с ним общаться хотя бы несколько раз в неделю, уделять ему время для того, чтобы он социализировался, привыкал к людям. Например, когда Дюссельдорф простывал, его опекуны ночевали вместе с ним. И это, я думаю, он запомнит надолго, и в случае, если ему еще когда-то станет плохо, в принципе, многие животные, наоборот, к себе никого не подпускают. Этот же лев он подпускает и, наоборот, чувствует нашу защиту. И, в принципе, благодаря этому, пожалуй, так относится к нам. Вам, як нікому іншому, відомо певні якісь підходи до Дюссельдорфа. Як гадаєте, які вони? Ну, как любого животного, его не стоит дразнить, его надо любить, ласкать, иногда приносить подарки, как, в принципе, любой малыш в свое время, он любил игрушки, которые мы ему приносили, всякие канаты, мячики. Да, вот такие. Вот согласен, да? Согласен, да, он дает свое интервью. Взяти на себе відповідальність стати волонтером для тварини може бути дуже цікавим досвідом для молоді. Крім того, кожен може обрати для себе тварину, яка більш близька йому. Головне – зробити крок назустріч та віддати усю свою любов на благо існування чудесних тварінь природи. Як завжди, для вас рубрика «Мотиватори» – прості істини та важливі речі. Будьте уважні, не пропустіть думки, що можуть наштовхнути вас на правильний шлях. Від проблеми неможливо втекти. Її можна або вирішити, або всюди тягнути за собою.
Світ стане у мільярди разів краще, якщо кожна людина зробить одну добру справу. Якщо в інших не вийшло, це не означає, що і у тебе немає шансів. Варто спробувати. Любов – це коли ти не хочеш засинати, бо реальність краще, ніж сон.